Всім добрий ранок, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Сьогодні я вас попрошу до кінця додивитися відео, не пропускати ніякого моменту, тому що, ну, якщо ви перегорнете на кінець, ви не зрозумієте взагалі звідки це. Тому бажаю вам гарного перегляду. 16 жовтня для того, щоб отримати ІКМЕТ, потрібно, щоб експертна оцінка квартири коштувала не менше 200 тисяч доларів. Тобто, якщо колись була 75, раніше взагалі не було ніякої межі. Тобто, любий іноземець міг приїхати в Туреччину, купити квартиру і мати ІКМЕТ. Навіть не купити квартиру, просто знімати квартиру. І вже йому давали візу на проживання на рік, як мінімум. Потім стало 75, а от 16 числа 200 тисяч доларів. Це просто якісь... Ну, це просто називається, вибачте, ми вас тут не чекаємо. Всім до побачення. Зараз це уточнення, тому що прикол в тому, що офіційного закону ніде немає. Я в Гьочдаресі зараз запитала, каже, ми не знаємо. Я кажу, ну як ви не знаєте? Кажу, жіночка за тим столиком, за першим, сказала точно. Але каже, ну ще закону нема. Той каже, ну закону нема, але, навірно, вже так. Розумієте, Гьочдаресі – це та організація, яка якраз таки має знати ці закони. Лише його нема, але вже точно. Короче, дурдом веселка, да. Так що, і я ще одне запитала. Привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Ми зараз з вами знаходимося біля торгівельного центру Озділек в Чарший Пазар, там, де продають рибу. Вирішили знайомим заїхати пообідати. Що немає людей, знаєте, ввечері, ви пам'ятаєте, я вам показувала, все забито, нема де сісти. Але вони зараз лише відчиняються, тут це якраз на обід, бачите. Я думаю, що, напевно, тут допізна вони працюють, тому ну, сніданок з риби ніхто не починає, тому, я думаю, вони якраз готуються на обідню перерву. Бачите, прибирають, тут зараз підлогу всю повністю залили, не можна було пройти. Так, наливають мильно і просто змивають. Ну, для того, щоб запаху не було, хоча запах все рівно є, куди він дивився. Бачите, практично порожньо викладають рибу свіжу. Ну, заморожену, свіжу. Да. Небагато тут місця, але нормально. О, будь ласка. Герой дня. Контролює тут все, походу. Півень. Що ж він такий худенький? Що ж його не кормлять, то? То що він півень, Юля, це ж не курка. Їй ж не треба нестись. Бачите, буквально там три сім'ї, все. Ще ж нікого немає. Так принесли. Не знаю чому, але дуже багато літаків літає. Я надіюсь, що вам щось буде чути. Я лише зараз була в Гьочдаресі, тому що пройшло 90 днів і в мене немає ІКМЕТа. На 157 сказали, ми написали заявку, потім передзвонили мені. Сказали, вам потрібно зайти в Гьочдаресі, щоб вам вони сказали, що відбувається з вашими документами. Коротше, я прийшла в Гьочдаресі і чекала годину. Мені ця, що видає номерки, сказала не там дивитися, я не там дивилася. Підходжу до того, кажу, що таке, чого мого номера немає? Він каже, твій номер пройшов. Кажу, як пройшов? Він каже, ти не дивилася? Я кажу, я дивилась. Каже, туди? Я кажу, ні, туди. Кажу, молодець, туди треба було дивитися. І мені дав ще один номерок. Але я підійшла до того столика, до якого мене ви закликали. Кажу, вибачте, будь ласка, я не туди дивилася, я вам чесно кажу, я тут сиділа. Він каже, а я чекала, чекала, ніхто не прийшов. Він каже, давайте. Коротше, каже, підійдіть на 20-й столик. Я думаю, прикалуєтесь чи що? Добре, кажу. Підійшла на 20-й, він каже, вам потрібно почекати ще 10 днів. Я кажу, а на 157, щоб не йти сюди, а просто там запитатись, це неможливо, така, такий от варіант. Він каже, ні, от, ні, вона там нічого не знає. Я кажу, супер. Я кажу, питання, зараз така фішка пішла, сказали, що я не знаю, що це за літаки літають. Десь горить щось, тому що воду повіз. Дивно, жовтень місяць, вже немає такої спеки, і я думаю, що хтось підпалив щось. Ще одне запитала. Колись, якщо ви подавали документи, ви могли взяти документ, мураджат і виїхати за кордон на 15 днів. Ну, не в залежності від того, готові ваші документи чи ні. Головне, щоб ви їх подали. Я кажу, а зараз можна цей документ взяти? Він каже, ні. Я кажу, як це? Покажіть, будь ласка, ці білети на літак. Я кажу, на що? Він каже, ну тоді я дам. Я кажу, ну немає, я просто вирішила запитати, він каже, ні.
Якщо є вже конкретно, чого ви їдете, наскільки ви їдете, білети, тоді ми можемо видати цей документ. Я говорю, а чому, яка різниця? Ви ще раніше видавали. Тому що зараз дуже-дуже багато людей, тому вирішили от виборочно давати. Це просто маразм. Швидко приготувала, я навіть салат не поїла. Це з вами поговорила. Салат мені ні знайомий поклав, Юля навіть не чіпала, принесли рибу. Отака одна рибинка, це половинка і в нього половинка. Коштує 120 лір. Салат, я так зрозуміла, що безкоштовно додається. Один вертоліт полетів. Слухайте, так багато їх літає, напевно, якась велика пожежа, але звісно не видно. Все, бачите, дівчатка на обід прийшли, трішки заповнюється ресторан. Мій знайомий каже, я підійшов до одних, каже, 500 лір риба. Він каже, ти що, здурів чи що? Каже, ти що мене розвести захотів? 120 лір, 500 лір, ти що? Тому будьте уважні. Знаєте, ціни 120 лір леверек, все, до побачення, ніякі не 500. Дуже свіжа риба, дуже смачно приготували, супер. Ось тут ми їли смачно, швидко. Молодці, і навіть чай дуже смачний, тому такі насолодощі я не рекомендую тут брати. Але так, перекусити рибкою можна. Пішла здаватись до лікаря. Він сказав, Юль, ми не будемо відразу виривати, ми знімемо місточок. Один зуб точно вириваємо, а інший подивимось. Я добре сфотографую, можливо, його ще можна спасти. А останній ми залишаємо точно. Коротше, побажайте нам з Богом. Ну все, я красуня. Мені вирвали один зуб, там був просто, ну там вже не було зуба. А той каже, будемо канали лікувати. Каже, я не хочу рвати, тому що тобі буде незручно їсти, по-перше. По-друге, ти не знаєш, коли ти будеш ставити імпланти, може опуститися ця костна тканина, потім ще буде проблема в тому, щоб поставити. Ну, я приходжу ще в понеділок, на 11-ту годину він буде закладати ліки в той другий зуб. А це і все, до побачення. Коротше, я вам потім покажу, яка я. Ще раз всім привіт. Вчора, на жаль, не змогла вам сказати офіційну інформацію, яка прийшла уже ввечері, тому що я тупо фізично не могла розмовляти через зуб. Так, підтвердилась інформація, що 16 числа всі, хто хочуть купити квартиру і отримати ІКМЕ, тобто хоча б на рік візу, можливість проживати тут, у Туреччині, повинні заплатити за квартиру мінімум 200 тисяч доларів. Якщо, наприклад, до 16 числа ви купили квартиру, то ви підлягаєте під закон, ще якщо 75 тисяч доларів у вас експертна оцінка, не купівля, так? Не купівля, а те, що експерт записав, тоді вам також дають ВНЖ. Це, знаєте, всі поки у шоці, не знає ніхто, що робити. Ну, можна там деякі квартири там підтягнути, да, до цієї суми, але якщо квартира коштує 100 тисяч доларів, ну, її не підтягнеш до 200 тисяч доларів. І, звичайно, багато людей, котрі хотіли купити в Туреччині, вони просто, ну, нематеріально тепер не можуть цього зробити. Я не знаю, до чого добивається Туреччина. Вони не хочуть туристів, ну, я так думаю, це моя думка, вони хочуть лише багатих туристів, а бідних їх не треба. Можливо, ну просто, звичайно, для турків це взагалі нічого не впливає. Вони як купували квартири по тій ціні, яку їм продають, це взагалі не впливає на них, абсолютно. Це тільки впливає на іноземців. Але просто всі ті квартири, які будуються, ну не всі йдуть, вони розраховані були для турків. Тобто, в принципі, планували продавати і для іноземців. А зараз навіть ті, що мають ТАПУ, вони чекають 90 днів, це я про себе, і ще немає візи. Ну, тобто, це якийсь такий абсурд. Такого ще не було завжди, коли в тебе є квартира, ну, 10 днів, ну, добре, місяць. Місяць – це вже все. Через місяць приносять тобі ІКМЕ. А це 90 днів пройшло, і тебе ще й визивають Гьочдарися. Плюс питають, куди ти їдеш, якщо тобі треба виїхати. У мене просто знайома, вона вилітає в Грузію, і вона каже, Юля, я купила білети, я порахувала, 90 днів пройшло, ще запас місяць. І мене викликають в Гьочдайресі, просто щоб сказати, ну ще 10 днів. В смислі? Ви прикалуєтесь? У вас роботи нема в Гьочдайресі? Тобто завжди цю інформацію можна було отримати по 157. А, подивилися по комп'ютеру, це те саме. Вона каже, в мене, я покажу вам, скільки було людей, коли я прийшла в Гьочдарісі. Небагато, взагалі небагато. Вона каже, я була 89-та.
І каже, переді мною оці всі люди, це ті люди, які не отримували через 90 днів ВНЖ. І якщо вони приходили просто запитувати, це одне. А якщо вони казали, нам треба вилетіти на 15 днів і залетіти, то їх відводили в окремий кабінет і питали, для чого? На що? Ну, тобто це взагалі був папірець, який нікому не потрібен був. Ну, в принципі, що? Це 2 секунди письма, абсолютно. Розумієте, не знаю, чого вони добиваються. І напишіть, будь ласка, от ви в якій країні живете, да? Або, можливо, у вас друзі живуть в Європі, да? В різних країнах, там Німеччина, Греція, Австралія. Австралія, що ж країни? Ну, в Австралії, якщо у вас хтось є, скажіть. Тобто, от європейські країни. Скільки зараз ціна на квартири? Просто мені здається, якщо тут 200 тисяч, то люди просто тупо поїдуть в Європу купувати квартири. Хіба не так? Скажіть, будь ласка, можливо, я помиляюся. Ну, мені здається, що за 200 тисяч доларів можна легко купити в Європі квартиру. Ну, і це зовсім інший рівень. Я буду вам вдячна, якщо ви напишете. Я вас люблю, цілую, обіймаю. Бережіть себе, бережіть людей, які біля вас. І також давайте молитися за наше ЗСУ, за перемогу України, за перемогу Ізраїля. Тому що в них теж дуже нехороший стан, і я їм дуже співчуваю. І надію, що в них швидко закінчиться ця війна. Все-таки вони більш підготовлені, в них є і зброя, в них практично і дівчата, і хлопці служили, тому дуже надію, що в Ізраїлі швидко закінчиться ця війна. Ну, навіть та подруга, яка в мене живе, вона каже, ну, півроку. Розумієте, да? Ніхто їм не говорить по телебаченню, що закінчиться завтра. Тобто вона розуміє з перших днів, що це може затягнутися на півроку. Все, їм чесно сказали, вони знають, ага, я кажу, сонце, якщо що, приїжджай до мене, нема питань. Тобто береш білети, береш дітей, приїжджай до мене. Ні. Я кажу, чого ні? Ні. Ой, я кажу, ми тут залишаємося, все. Коротше, молимось. Саме головне, знати, що Бог з нами. Що все буде добре, все, якщо ми молимося, це буде для спасіння нашої душі в будь-якому випадку. Якщо ви злитесь, ви ну, просто дружите з сатаною. Тому давайте просто молитися, дякувати Богу за те, що Він нам дає. І Україна переможе, і Ізраїль переможе. Цілую вас!